Про архітектуру кажуть, що це музика, яка застигла у камені. Проте головний спеціаліст області Володимир Харченко запевняє, архітектура мусить змінюватися. Мотив цієї музики розвивається разом із суспільством. Архітектори – це люди, які вміють те, чого не вміють інші. Їхня робота помітна будь-якому перехожому. Саме від них залежить комфорт людей у місті чи селі. Олександр Королюк пройшов шлях від архітектора Підволочиського районного бюро до заступника начальника обласного управління містобудування та архітектури. І коли раніше будувати доводилось в межах одного району, то зараз об'єктом роботи є уся Тернопільщина. Пан Олександр згадує, школярем мріяв бути художником, але обрав стежку свого батька і став архітектором. Складність цієї професії в тому полягає, що люди, які працюють в сфері архітектури, вони повинні володіти і знаннями з математики, знаннями з фізики, і одночасно мати хист художній, архітектурний, для того, щоб могти це все потім втілити в життя. Тому що ми архітектори, ми ж не тільки малюємо, ми ж і на будові працюємо, і здійснюємо контроль за будівництвом наших проєктів. Тернопільщина з погляду архітекторів унікальна. Бо не маючи великих міст, тут є близько трьох десятків історичних поселень зі своїми неповторними архітектурними ансамблями. Своє свято архітектори області відзначають зі значними здобутками. За результатами першого кварталу цього року, за кількістю збудованого житла на одну людину, Тернопільщина посіла п'яте місце в Україні. Ми є лідерами у галузі житлового будівництва, незважаючи на те, що в нас і зарплати, можливо, не такі, як би нам хотілося. А тим не менше, галузь житлового будівництва показує стабільну динаміку позитивну до збільшення. Об'єкти житлового будівництва, які раніше формували сірі, так звані квартали індустріальної забудови, перетворюються в самобутні виразні архітектурні ансамблі. З року в рік роботу архітекторів та будівельників Тернопільщини відзначають на державному рівні на всеукраїнському конкурсі кращих об'єктів. На плечі архітектора лягає неабияка відповідальність, проєктування, увесь період будівництва і навіть певний час після здачі будинку в експлуатацію. На перший погляд професія архітектора дуже романтична, та насправді це клопітка праця. Процес будівництва, проєктування, будівництва, він красивий, можливо, зі сторони виглядає, але це надзвичайно тяжка, кропітка і відповідальна робота, яка є результатом, продуктом роботи цілих творчих колективів. Процес довготривалий. І приймаючи в експлуатацію той чи інший об'єкт, коли гримить музика, розрізаються стрічки, за цим всім стоїть довготривала, наполеглива і кропітка праця цілих колективів, проєктантів і будівельників.